Друзі, гості каналу, всіх вітаю на своєму каналі. Ну що ми? Приїхали попробувати наші бурінки, як вони будуть себе показувати в роботі. Звісно, у нас дощі, так, такі городи не можемо ми влізти, а траву забурнувати, там, продерти, ми можемо. Я стараюся кожен рік травичку продерти, щоб куча трава росла і так далі. Так що, друзі, зараз для вас трошки поснімаємо. Це саме перший раз, і будемо не пробувати таку степу, щоб я зварив. Будете ваше не пробувати, вона буде гарненько працювати, як і може бути. Бачите, все пройшов, воно подирає, хорошо. Це моя готівська маленька, та шинка. І так, трошки поснімаємо, покажемо, як вона така робота буде. Потім дамо другу, він зараз мене знімає, Віталікові. Посадимо, щоб він трошки теж покоронував, попробував. Помню, колись в дитинстві їх мені давали, під'їхати на тракторі, то був щасливий був. Так що, йдемо йому попробувати, хай попробує, як воно. Так що, друзі, всім приємно перегляду, ну що, а ми починаємо працювати. Ну що, друзі, посадимося свого дружбана, хай трошки попробує. Йому 16 років, 16 тобі, да? Я думаю, буде довольний. Я колись був дуже довольний. Хтось пустить за руль, щоб покататися дав. Це взагалі супер було. Так що хай попробує. Віталік, поки першу передачу, поняв? І помаленьку поїхав. А потім побачимо, може другу попробує. Все, давай. Ну тут такого сложного нічого нема собі. Включив передачу першу і почолигав. Трошки порівняємо, все, купи не йде. Порозгрібаємо, і хай травичка своє, ну, собі росте гарненько. Все, друзі, йде останній раз, доходить. Будемо їхати додому. Зараз запитаємо, чи понравилось, чи ні. Але я думаю, що сподобалось. Що там, сподобалось? Так, класно. Класно. Ну що, друзі, площу по бурінці протягнули, ну так, вирівняли, де купини ось порозгрібали. Ну, взагалі, я думаю, супер. По поводу степки, ну що сказати, я задоволений, все працює, все хорошо, ніде нічого не задирає, ви все самі бачили на відео. Так що, друзі, отаке вийшло відео. Звісно, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.